У мережі «Місто з місців» обрали четверту каденцію Координаційної ради. Це 9 представників громадських організацій, за яких проголосувала більшість учасників. Почесну місію очолювати мережу «Місто з місців» цьогоріч довірили Галині Сегеді з Подільської агенції регіонального розвитку. Поповнилась спілка і 7 новими учасниками. Тож тепер у «Місті з місців» їх 45. Ми дуже пишаємося нашим громадянським суспільством, бо це справді сила. І сьогодні, коли вони презентували себе, ми зрозуміли, що маємо ще декілька додаткових напрямків, які підсилять мережу, які підсилять наше місто, тому що ми будемо працювати тепер разом для того, аби створювати хороші можливості для громадянського суспільства, для того, аби надавати гарні якісні послуги для нашої громади. Серед новачків у мережі і громадська організація «Діадіти». Тут плани на рік склали наперед. Тож відтепер спільними зусиллями реалізувати їх на території громади буде значно легше. Громадська організація «Діадіти» займається захистом прав та інтересів діток з цукровим діабетом першого типу. Насамперед, це саме перше, що б хотіла, це освітні такі і медичні напрямки, охорону здоров'я та освітні послуги.